Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Чи знаєте ви, що наш Гоголь, який народився на Полтавщині, тривалий час жив за кордоном? Так, близько 12 років Гоголь жив за межами України і Росії. Уперше Гоголь виїхав за кордон у 1836 році, одразу після прем'єри комедії «Ревізор» в Олександринському театрі у Санкт-Петербурзі. Тоді п'єса викликала величезний резонанс. За гостру критику на автора повстали представники тодішньої верхівки і чиновництво. І він почав збирати речі. Від'їзд за кордон він сприймав як випробування і як знак обраності. Гоголь був готовий до нових труднощів заради духовного подвигу. Він писав: «Пора. Пора, наконец, заняться ділом. Нинішнє моє удалення із Отечества послано свыше. Это великий перелом, велика епоха моєї житті». Німеччина, Швейцарія, Італія, Франція, Австрія. Там, у Європі, Гоголь розпочав велику справу свого життя – поему «Мертві душі», сюжет якої йому подарував Олександр Пушкін. Але звістка про смерть Пушкіна від дуелі у 1837 році надзвичайно вразила Гоголя. Він дуже сумував за своїм духовним наставником. «Моя жизнь, моє вище наслаждення умерла з ним. Все, що у мене є хорошого, всім цим я обязан йому. И теперішній труд есть его создание. Я тешил себя мыслью, как он будет доволен. Теперь этой награды нет впереди. Что труд мой? Что теперь жизнь моя?» Тоді Гоголя врятувала від смерті тільки думка про створення мертвих душ, які стали для нього своєрідним заповітом Пушкіна. Свою клятву вчителеві Гоголь не міг порушити. І попри розпач і труднощі, він продовжував свою працю. Чимало сторінок «Мертвих душ» Гоголь написав у сонячній Італії. Там він почав учити італійську мову і читав безсмертне творіння Данте Алігьєрі «Божественна комедія». Три частини «Мертвих душ» мали нагадувати величну будову поеми Данте – «Пекло, чистилище, рай». Подібно дантовому твору, герої Гоголя повинні були пройти всі кола пекла, щоб відродитися до нового життя. Однак цей величезний задум не був реалізований повною мірою. Митець написав тільки перший том, який і дійшов до нас. У 1841 році Гоголь передав перший том «Мертвих душ» у Московський цензурний комітет. Але цензурний комітет визнав у рукописі кілька десятків ворожих і сумнівних місць, до яких треба було зробити правки. Однак, завдяки підтримці друзів, цензура все ж таки дозволила надрукувати книжку. 31 травня 1842 року у типографії Московського університету коштом автора було видано 2400 примірників «Мертвих душ». Обкладинку до «Мертвих душ» Гоголь намалював власноруч. На ній зображені предмети побуту – чарки, виделки, тарілки. А серед цих дрібних речей в єдиному орнаменті Гоголь розмістив кістки і черепи – символи смерті. Смертельним жахом віє від першого тому «Мертвих душ». Тут не живуть, не кохають, не творять добро. Тут тільки п'ють, їдять, розважаються, борються за місце під сонцем і торгують, торгують, торгують. Тут усе продається і купляється, навіть душа мертвої людини. І тому птиця трійка летить у Гоголя невідомо куди. Адже куди може летіти країна, яка продає не тільки живі, а й мертві душі? Одразу після публікації поеми Гоголь знову почав збирати речі. Його від'їзд із Росії в Рим нагадував втечу. Письменник краще за всіх розумів, що буде після виходу його поеми. Тому він знов вирушив у мандри шляхами Європи. Написавши першу частину «Мертвих душ» про пекло, він мріяв про чистилище і рай. Ретельно вибудовував свою поему, як Данте вибудовував божественну комедію. Мертві душі, за задумом митця, мали воскреснути. Але для цього, писав Гоголь, нужно очиститься, набратися чистоти душевної, достичь небесної чистоти нравів. Із червня 1842 року розпочався найтриваліший період перебування Гоголя за кордоном. Оплески і свист лунали з Росії. Дехто навіть говорив, що митець зовсім не розуміє життя, бо надто довго жив за кордоном. Гоголя звинувачували у відступництві, брудному комізмі, відсутності естетичного смаку. І все це він мусив пережити, перетерпіти, витримати. Микола Гоголь писав своєму другові Олександру Данилевському: –
Это будет последнее и, может быть, самое продолжительное мое удаление из Отечества. Возврат мой возможен только через Иерусалим. І досі ніхто достеменно не знає, про що писав митець у другому томі свого багаторічного творіння. Чому він палив його кілька разів? І чим мав завершитися сюжет книжки про Чичікова? До нас дійшли тільки окремі фрагменти текстів, спогади сучасників і спогади самого Гоголя. В одному з листів він писав: «В остальних частях виступає чоловік уже ні мелочними чертами свого характера, ні пошлостями і странностями, но всей глубиною своєї природи і багатим разнообразием внутрішніх сил. О многом существенном і главном следует напомнить чоловіку». У 1848 році Гоголь повернувся за кордону і оселився в Москві в будинку графа Олександра Петровича Толстого. Муки творчості ускладнювалися важкими релігійними шуканнями. Гоголь писав молитви і розсилав їх своїм друзям і рідним, щоб вони молилися за нього і за його велику працю. «Боже, дай полюбіть мені ще більше людей, дай собрати в пам'яті своїй все лучшее в них, припомніть ближе всіх ближніх і, вдохновившись силою любви, бути в силах її ізобразити». Микола Гоголь молився за свою книжку в монастирі Оптина Пустинь і в других церквах і монастирях. У 1850 році він звернувся до іеромонаха Філарета теж помолитися за його працю. «Ради самого Христа молітеся обо мені, отець Філарет. Просіть вашого достойного настоятеля, просіть всю братію, просіть всіх, хто у вас є, усерднее молитися. Путь мой труден. Дело мое такого рода, что без ежеминутной, ежечасной и без явной помощи Божией не может двинуться мое перо, и силы мои не только ничтожны, но их нет без освежения выше». Навесні 1851 року Гоголь поїхав до матері і сестер у Васильівку, що на Полтавщині. У флігелі свого родового маєтку він багато працював над другим томом. Він нікого не пускав у флігель, а якщо хтось і приходив до нього, він сам виходив і прагнув якнайшвидше закінчити розмову. Мати умовляла Миколу Васильовича побути з ними, зайнятися господарством. Але Гоголь прийняв рішення виїхати до Москви. У травні 1851 року, коли цвіли садки, він назавжди полишив свою батьківщину із портфелем, де лежав майже завершений другий том «Мертвих душ». Початок 1852 року для Гоголя розпочався із нещасть і хвороб. У січні 1852 померла Катерина Хомякова – це дружина літератора і друга Гоголя. Вона померла раптово від епідемії черевного тифу, який гуляв тоді по Москві. Ця смерть справила велике враження на Миколу Васильовича. Він убачав у ній страшний знак і своєї смерті. Він теж пізніше захворів на тиф, який стане для нього смертельним. У ніч з 11 на 12 лютого 1852 року письменник молився у своїй кімнаті, потім покликав хлопчика-слугу і повів його за собою, накладаючи на себе хрест у кожній кімнаті, через яку проходив. Потім підійшов до пічки, звелів відчинити її і подати портфель. Коли хлопчик приніс портфель, Гоголь дістав кілька зошитів, поклав їх у пічку і запалив їх свічкою. Хлопчик здогадався, що хоче зробити Микола Васильович. Він став плакати і просити митця не палити зошитів. А поміж тим вогонь став згасати, забираючи у небуття другий том «Мертвих душ». Через кілька днів, 21 лютого 1852 року, душа Миколи Васильовича Гоголя відійшла у засвіти. Гоголя відспівували у церкві святої мучениці Тетяни при Московському університеті. Він був почесним членом цього закладу. Почесний караул зі студентів, які мінялися кожні дві години, чергував при ньому всю ніч. Професори винесли гроб із церкви, а студенти пронесли його через всю Москву до цвинтаря на території Свято-Данилового монастиря. За радянських часів кладовище було зруйноване, і Сталін дав розпорядження ліквідувати цвинтар, оскільки там були поховані, на думку радянської влади, вороги народу. Могили письменників, зокрема Гоголя, були перенесені на кладовище Новодівочого монастиря.
Таємниця поеми «Мертві душі» залишилася навіки нерозгаданою, а твір так і увійшов до скарбниці світової літератури як незавершений. Та все ж таки план, який накреслив Гоголь у своїй книжці, свідчить про велич задуму митця, про ту велику місію, яку він узяв на себе заради людства. «Будьте не мертві, а живі душі», – писав Гоголь. Пам'ятаємо про це і читайте найкращі книжки світу.